Підготовка до новорічних свят у розпалі. І багато наших співгромадян активно закуповують продукти харчування, ялинки, подарунки близьким та друзям. Але деякі з мешканців міста задумуються про покупку фейерверків, петард, салютів. Починаючи з 2014 року, у багатьох містах України органи місцевого самоврядування заборонили використання піротехнічних засобів. Суми не стали винятком, і відповідно до правил додержання тиші у місті Суми, використання фейерверків та інших піротехнічних засобів на території міста заборонено. Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність за порушення порядку використання піротехнічних засобів у вигляді штрафу в розмірі від 595 гривень до 1020, а у випадку, якщо правопорушення сталося повторно протягом року, то розмір штрафу може сягати 1700 гривень із конфіскацією піротехнічних засобів. Крім того, законодавством України передбачена відповідальність за порушення правил додержання тиші у вигляді штрафу до 255 гривень, а у випадку, якщо порушення повторне, штраф може сягати 510 гривень. Це юридична сторона питання. Але не треба забувати про морально-етичний аспект. У той час, коли ви хочете гучно відсвяткувати Новий рік, поруч можуть бути люди похилого віку, діти, хворі, або переселенці зі сходу України чи військові, для яких гучні вибухи від салютів будуть не в радість і можуть спричинити тяжкі наслідки фізичного та психологічного характеру.